Діти зі всієї Тернопільщини з цукровим діабетом грали на музичних інструментах, співали, танцювали, декламували вірші та показали свої картини. Люсі Полянін 9 років. Дівчинка приїхала з Козови. На бандурі вона зіграла композицію «Мово рідна». Тож Люся принесла на свято 4 власних картини. Я принесла картину «Закохані фламінго» матусі з 8 березня для любого татуся і з днем народження для бабусі. У мене в руках картина «Закохані фламінго», тому що я одного разу побачила так фламінго в телевізорі. Я вирішила їх намалювати акриловими фарбами. Найскладніше було малювати двох фламінго. Тому що треба було розрізняти кольори, який колір її, який колір його. Максиму Гаврилюку 4 роки. Хлопчик декламував вірш «Рідна хата» Володимира Вихруща. Найкраще в світі рідна хата, під ясенове минуле ми, у ній тепло і очі мами, і доброта її руки. Чому ти вирішив саме про рідну хату вірш розказати? Де ти його почув? Мама мені його розказала. Моя дитина для мене найкраща, талановита, і стараємося розвивати в ньому, звісно, всі його таланти. Любить віршики, любить книжечки, любить все пізнавати, нове, цікаве. Важливо це якби для нас завжди тримати його в хорошому фізичному стані. Але я вважаю, що так само його розвивати, як і звичайну дитину без діабету. Це декламує вірш Володимир Бендера. Хлопчику 5 років, діабетом хворіє 2,5 роки. Захворів після бронхіту, каже його мати Анастасія Бендера. Щоб допомогти дітям та молоді з цією недугою, долучилася до створення громадської організації «Діадім». Хочемо добитися нормального фінансування державного. Хочемо добитися, щоб дали реєстрацію різних закордонних фірм про моніторинг. Тобто ти просто ставиш раз на 2 тижні сенсор, змірюєш цукор. І просто виходиш себе з проколів пальця. Хочу, щоб держава звернула увагу на таких дітей, тому що без інсуліну, без нормального моніторингу є багато дуже негативних наслідків. Моніторингом ми взагалі не забезпечуємо. Смужки для проколу, для вимірювання цукру дають пачка в місяць. Виходить, таких треба 6. Ціна пачки – 250 до 300 гривень. Ці фестини на Тернопільщині проводять, щоб привернути увагу держави до проблем дітей з цукровим діабетом, розповідає педіатр-ендокринолог, керівник школи для дітей Тернопільщини з цукровим діабетом Вікторія Фурдела. Минулого року таке свято проводила я, організовувала разом зі студентами, разом на базі фактично цієї школи в обласній дитячій лікарні. І цього року, коли вже утворилася громадська організація, вони так само прийшли до мене з пропозицією, давайте об'єднаємо зусилля, щоб організувати це свято спільно. Але таке було побажання від батьків, що давайте зробимо це не в лікарні. Дуже дякуємо директору цієї школи, що він радо відгукнувся. У фестинах сьогодні взяли участь близько 30 дітей з цукровим діабетом, які проживають в області. За словами керівника прес-служби Управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ірини Байдюк, сьогодні на Тернопільщині 255 дітей з цією недугою. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.